Доброго дня, шановні. Я тільки одне шкодую, що я не залишила того чаю, який я вам показувала, що я заварювала ось у цій чашці вчора на ніч. Ось що я зробила. Я з цієї чашки великої вилила той чай, що я заварювала, і закип'ятила його. Хочу вам показати. Запах відкрився. А, чай липовий. Шкодую, що я не залишила, щоб ви зараз побачили, яка різниця між тим чаєм і ось цим. Бачите? Який колір. І ви знаєте, відкрився запах. Так що за тих 1-2 хвилини, що покипить липа, нічого не станеться, але ви отримаєте велике задоволення від цього чаю. Пийте на здоров'я.